коли не можна, але дуже треба. Попри заборону, автоперевізники масово перевозять невакцинованих, а у водіїв нелегалів бум. Як реагує поліція? Ковідний бум. В Україні рекордна кількість смертей та нових заражень за весь час пандемії. За кілька днів почервоніє Київ. Це вже максимум чи буде ще гірше? Україну штурмить. Кількома областями пронеслися потужні борові, дерева падали на людей і автівки. У яких регіонах шкоди найбільше? Битва за офлайн. На Рівненщині батьки мітингують проти навчання дітей на дистанційці. Чому претензії до чиновників, а не до вчителів, які не вакцинуються? Дельта Плюс. Що відомо про новий, заразніший штам коронавірусу? Чи справді він небезпечніший за попередній і коли може з'явитися в Україні? Вітаю, у Києві 20-та, в ефірі подробиці. Про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталія Білашева. Пред'явіть ковід-паспорт. Цю фразу від сьогодні чутимуть усі пасажири, які вирушають у міста інших областей. Без сертифікатних зайців ані у поїзди, ані в автобуси пускати не мають права. За порядком повинні стежити і поліцейські, і провідники, і водії. До речі, перевізники несуть пряму відповідальність за порушення. І якщо візьмуть людину без ковід-сертифіката, заплатять великий штраф. Як до таких нововведень ставляться водії та пасажири? І що відбувається на вокзалах країни? Наші кореспонденти провели рейди одразу у кількох регіонах. Дивіться самі. Ми знаходимося на столичному залізничному вокзалі. Позаду мене потяг Київ-Івано-Франківськ. Та від сьогодні, аби потрапити у нього, недостатньо пред'явити проїзний квиток та документ, що посвідчує особу. Потрібен ще один – про вакцинацію. Квиточок і тести. Дійсний, будь ласка, заходьте в поїзд. Тепер це обов'язкова процедура. Без негативного тесту або ковід-сертифіката далеко не заїдеш. Паспорти приймають і в електронному вигляді, і в паперовому. Для червоної зони потрібні дві дози щеплення. Для жовтої – достатньо однієї. Ми ввійшли в новий формат пасажирських перевезень. Нічого страшного в цьому не відбулося. Всі потяги їдуть. Їдуть за графіком. За графіком, але не без пригод. Тут, на Київському вокзалі, в поїзди таки намагалися проскочити зайці без паспортів. Ловити їх має поліція, а перевіряти в пасажирів сертифікати – провідники. Справжність документів визначають на око. Ось телефон. Кому там видніше, там показує, дивіться. А що, це міжнародний? Да, міжнародний. Великобританія. Да, тут дивіться, написано 4 сентября 21 рік, 24-го зробив джуні. І 4 сентября 21-го. У нього сертифікат дійсний, дивіться, все видно, да? Можна якраз йому їхати. У кого сертифіката нема, а їхати треба, підставити плече під укол можна прямо тут. На вокзалі розгорнули пункт вакцинації. А ще можна зробити експрес-тестування. Щеплення безплатне, тест за гроші. Через 20-30 хвилин результат уже є. Вартість 350 гривень. Шикуватися в черги люди почали ще з 5-ї ранку. Хоча до новацій ставляться по-різному. І думки діаметрально протилежні. Правильно зробили. Порядок має бути елементарний. Поэтому болеть будет меньше людей. Надо ходить по маршруткам и штрафовать тех, кто ходит без масок. Тогда будет дело. А вот это бред, как по мне. А це вже столичний автовокзал. Локація інша, та правила діють ті самі. Аби сісти в автобус, потрібен ковід-сертифікат або тест. Та якщо на залізничному вокзалі всі поїзди рушили без сюрпризів, то тут у рейси не вийшли 40% перевізників. А яка ситуація в інших містах? На Харківському автовокзалі біля кас розвішені оголошення. Від сьогодні екіпаж і пасажири можуть їхати до інших областей тільки з документами, що засвідчують вакцинацію. І для пасажирів це сюрпризом не стало. Люди здебільшого підготовлені. Я знала, що може бути така ситуація. Я взяла на всякий случай сертифікат перевірочний. Але є і ті, хто не мають ані сертифіката, ані тесту. І пунктів вакцинації чи тестування, як на Київському вокзалі, тут нема. Сертифікати. Ну, що нам робити? А що, тут всі прям... Ну, Дніпр, красна зона. Ну, і що? Так, да, це на следующий раз. Следующий раз. Просто
Ну вот ситуация, что делать? Ну садитесь, если что, перещеплено, если там позвонят, что менты высадят, заходите. Водії на свій страх і ризик беруть пасажирів без паперів. Але попереджають, якщо буде перевірка, з речами на вихід. А як же я буду їхати, коли у мене... Я вчора тільки тут побачила, що написано, в яку лікарню мені йти. Все було нормально? Так. Да. Немає людей без сертифікатів? Немає. При цьому водії нарікають. Відповідальність на них поклали, але як слід не проінструктували. Та ніхто нас не інструктував. Я його в очі не бачу, сертифікат. Якщо пасажир покаже вам якийсь папірець... Я скажу, так, да, нормально, проходи. Все у тебе, все є. Я заглушу машину і скухай висаджую самі. І вийду, і піду. Все. Ну а що робити? Воно мені треба, ці штрафи. Скільки вони там кричать? 17 тисяч? І додають, такі вимоги призведуть лише до того, що пасажирів поменшає. І це вже сталося тут, на автовокзалі Івано-Франківська. Звідси щодня рушали всі міжобласні та міжнародні рейси. І зазвичай тут було не проштовхнутись. Але не сьогодні. Нині на перонах порожньо. Люди не мають цих сертифікатів. Нема пасажирів, напевно, тому що немає і автобусів. Вчора повідомляли, що не будуть їхати, не буде пасажирів, не будуть їхати. Утім, поодинокі автобуси таки стоять. Біля кожного поліція перевіряє ковідні паспорти. Та показувати документи хочуть не всі. Є закон про лікарську таємницю. Людина не обов'язково не повинна показувати сертифікат. Є цей сертифікат чи ні? Якщо я не показував. А ви будете їхати? Буду їхати. Без сертифікату немає. А у вас є сертифікат? А вам яка різниця? Як так само, що ви взяли такі пасажира без сертифікату? Я вам що, фельдшер? Як і в Харкові, франківські водії теж нарікають на відсутність інструктажу. Кажуть, усе, що знають, почули в новинах. І бідкаються. Нові правила геть розлякали пасажирів. Натомість дали зелене світло нелегалам. Нині на дорогах їх виїхала рекордна кількість. І всі просто забиті пасажирами, кажуть водії рейсових автобусів. От зараз я їду, купа бусів, всі повні їду, восьмимісні буси. Їм дали зелене світло, ніхто нічого не платить. До речі, нелегали навіть перейшли в новий формат сервісу. Раніше вони стояли ось тут, але від сьогодні працюють за принципом розвозки або блаблакару. Збирають пасажирів за домовленістю і, звісно, жодних сертифікатів ніхто не вимагає. Головне – гроші. Жанна Дучак, Світлана Шакера та Ірина Марків. Подробиці телеканал «Інтер». Киянам приготуватися. Днями столиця почервоніє і рішення про зміну кольору ухвалять вже завтра. Про це заявив мер Віталій Кличко. А все тому, що Київ б'є ковідні рекорди. За останню добу майже 1200 нових хворих, 39 смертей від коронавірусу. Останніми днями до лікарень щодня госпіталізують по півтисячі ковідних пацієнтів. Більшість із них тяжкі та не вакциновані. Єдиний спосіб зупинити розповсюдження вірусу – та уникнути найсуровіших обмежень, яких ми, я переконаний, не хочемо, тому що ми в минулому році це вже прожили. Це масова вакцинація. Ті, хто виступають проти вакцинації і виступають проти обмежень, потрапляють в лікарню, чомусь не розказують потім, чому коронавірус не існує. Не лише Київ ставить коронавірусні рекорди. За минулу добу по всій країні їх два. Найбільша кількість смертей за весь час пандемії – 546. І надвелика кількість заражених – майже 22,5 тисячі. Зросло і число госпіталізацій. Найгірша ситуація нині у Житомирській, Одеській і Львівській областях. Але водночас встановлено і рекорд вакцинації. Щеплення напередодні отримали понад 250 тисяч українців. Але навіть із такими вакцинальними рекордами Україна порівняно з Європою пасе задніх, бо в нас імунізовані лише 15% громадян. У світовому рейтингу ми на рівні з Пакистаном чи Бангладеш. Для порівняння, приміром, у Франції чи Німеччині повністю щеплені понад 60%. Як там стимулюють людей вакцинуватися, до яких обмежень вдаються, а ще про те, де виявили новий штам коронавірусу, агресивніший за дельту, ми розкажемо пізніше у випуску. А поки що про день поправок. Депутати сьогодні все засідання присвятили розгляду пропозицій до проєкту держбюджету на наступний рік. Утім, пройти всі знову не встигли. Робота парламенту фактично заблокована, адже розглядати інші законопроекти нардепи не можуть, поки не закінчать із кошторисом. Через це не встигли ні звільнити міністра екології, ні розглянути скандальний законопроект 5600, хоча планували. Тож, коли закінчать із бюджетом і для кого хочуть встановити нові податки, розкаже
Анна Камінєва. Бюджетний день, серія друга. Нардепи й сьогодні продовжили розглядати відхилені комітетом пропозиції до проекту головного кошторису на наступний рік. Оздоровлення, відпочинок дітей, які потребують особливої уваги та підтримки, дітей, які постраждали внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, збільшити ці видатки на 500 мільйонів гривень. Видатки на субсидії 38 мільярдів гривень. Це при тому, що цього року ці видатки сягнуть 48 мільярдів гривень. Ну поясніть мені, ціна на газ зростає в рази. При тому ви пропонуєте видатки на субсидії зменшити. Та які б не були поправки, жодна з них підтримки в залі не знайшла. За 72 рішення не прийнято. За 125 рішення не прийнято. За весь день роботи прийшли поправки лише трьох фракцій – «Євросолідарності», «Голосу» та ОПЗЖ. Свої пропозиції ще навіть не озвучували чотири фракції і групи. У «Батьківщині» відмовлятися від своїх не планують. Саме основне – це прожитковий мінімум, який поданий у зведеному бюджеті. Він відрізняється від фактичного прожиткового мінімуму, ну, приблизно на 50%. Тобто ми вважаємо, що прожитковий мінімум в Україні має бути, ну, приблизно 6 тисяч гривень на місяць. Зараз уряд подає там дві щимось. Тривалий розгляд бюджетних поправок до першого читання завадив наполеонівським планам нардепів. Бо ж сьогодні хотіли й міністра екології звільнити і ухвалити скандальний законопроект 5600 про податкові зміни. У монобільшості його називають антиолігархічним. Однак до другого читання з документа зник акциз на зелену енергетику. Дещо пом'якшили й норму про ренту на руду. Рента буде формуватися від ціни на плац. Плац – це там ціна в Китаї. Середньозважена вона буде складати десь приблизно 7% від ціни на плац. Так зване оподаткування городів із документа зникло. Утім, якщо пай за межами населеного пункту, податок доведеться сплатити за кожен гектар. Десь в районі 1200 гривень на рік дуже важко віднайти ту особу, яка не віддає її в оренду. Якщо усний договір вони укладають, то, безперечно, такі випадки є не поодинокими, але якраз на протидію цьому явищу і спрямована відповідна норма. Конкретні приклади. Земельна ділянка за межами населеного пункту. Червоноград, Львівська область. З неї нічого не можна зробити. Ну так, вони і не здаш в оренду, вона знаходиться між дорогами. Чому людина має платити в 5 разів більше за те, щоб, ну, вони не можуть користуватися? Це робиться для того, щоб власники паїв не мали можливості платити цей податок. І, відповідно, їх поставлять перед фактом – продавайте за безцінь свій пай. Ухвалення цього закону необхідне для формування бюджету, зазначають в уряді. Адже очікують отримати додатково майже 30 мільярдів гривень. Не за рахунок бізнесу, не за рахунок великих підприємств, а за рахунок якраз людей, податки на збільшення, там, хто продає свою продукцію сільськогосподарську, податок на фермерів, податок на людей, хто продає квартири, а це буде перекладено на тих, хто хоче їх купувати. Оце все разом. Вона створює обстановку додаткового податкового навантаження. Чи встигнуть цього тижня, бодай, почати розгляд цього документа? Нардепи поки що не прогнозують. Адже ще навіть не проголосували за бюджет у першому читанні. І не факт, що проголосують завтра. Більш продуктивним було сьогодні позачергове засідання. Нардепи розглянули пакет євроінтеграційних законів. Ними намагаються наблизити українські стандарти до європейських. Анна Каменєва, Ксенія Барвіненко, Олексій Шматов, Володимир Самченко. Подробиці телеканал «Інтер». Останній саміт Ангели Меркель у Брюсселі зібралися лідери Євросоюзу обговорити нагальні питання. І фрау Меркель, ймовірно, на події такого рівня буде востаннє, якщо у Берліні не затягнуться перемови коаліції щодо нового канцлера. Що радить Меркель своїм європейським колегам на прощання, розкаже Олена Абрамович. Свій перший саміт Євросоюзу Ангела Меркель відвідала 2005-го. І проблеми, які обговорювали на тодішній зустрічі, дуже схожі до нинішніх. Йшлося про глобальний підхід до міграції, майбутнє Європи, зміни клімату і навіть верховенство права. А ще лідери ніяк не могли погодити бюджет ЄС та внесок Великої Британії після розширення Євросоюзу. Хочемо розпочати переговори вже зараз і думаю, що ми докладемо якнайбільше зусиль, щоб дійти згоди.
Досягти одностайної згоди, компромісу, за який проголосує кожна країна-член, завдання непросте. І виконати його часто вдавалося саме завдяки майстерності Ангели Меркель. Необхідно розмовляти, постійно повторювала вона. Те ж саме сказала і цього разу щодо Польщі. Верховенство права – ключовий аспект Євросоюзу. У той же час нам необхідно знаходити способи досягати спільних рішень. Бо просто навантажувати Європейський суд новими справами – це не вихід. Останній тиждень у Брюсселі був неспокійним, бо Конституційний суд Польщі скасував рішення європейських судів. Це викликало шквал критики, проте слідом за Меркель знизили градус напруги і багато країн-членів. Стали наголошувати на необхідності діалогу, а не конфронтації. Озброївся такою ж позицію і польський прем'єр. Ми не поступимося під тиском шантажу. Ми готові до діалогу і не згодні з тим, що ЄС бере на себе дедалі більше повноважень. Ми, звичайно, поговоримо про те, як спокійно вирішити цю суперечку. Лідери вирішили не витрачати надто багато часу на скандал довкола Польщі, бо назріла низка інших, не менш нагальних питань, як от ціни на газ та електроенергію. Єврокомісія бачить вирішення проблеми в нарощуванні відновлюваних джерел. І такі вказівки викликають роздратування в південних країнах, особливо в Іспанії. Там інвестували значні кошти в сонячну генерацію, а у вітровій енергетиці Іспанія посіла друге місце в ЄС після Німеччини. Проте осінь виявилася безвітряною. Росія сповільнила постачання газу, тож ціни на комунальні послуги підвищилися в рази. Необхідно захистити вразливі верстви населення та якомога швидше знизити ціни на електроенергію. І тут годилося б Європейському Союзу діяти спільно. Це б поліпшило переговорні спроможності із третіми країнами. Ще одна проблема – нелегальна міграція білоруським маршрутом. Як допомогти Польщі, Литві та Латвії з напливом біженців – питання, яке винесла на порядок денний Ангела Меркель. Проте з боку південних країн – Іспанії, Італії, Греції – ентузіазму допомогти не було, адже вони роками мали такі ж проблеми, і саме східні держави не хотіли брати участь у розподілі мігрантів. Ангела Меркель увесь час повторювала, ми можемо це зробити. Чи зможуть без неї, покажуть наступні саміти. З Брюсселя Олена Абрамович, Євген Камінський, Європейське бюро телеканалу «Індар». Гранатомети і стрілецька зброя, обстріли українських позицій на Донбасі тривають. І сьогодні гаряче було поблизу Луганського і Південного. Наші військові били у відповідь. Про черговий неспокійний день на фронті – репортаж Станіслава Кухарчука. Увесь Донецький степ буквально оповитий такими окопами. Тут, на передовій, за 7 років війни вони врятували не одне солдатське життя. За 1,5 години до нашого приїзду ці позиції під Зайцевим противник накрив щільним вогнем. І саме завдяки добре облаштованим укріпленням жодна куля не поцілила в наших вояків. Десь 8:30 ранку почалась нам стрільба з пулеметів, з автоматів. Били довольно так прицільно. Ну, ми дали їм відсіч, і вони затихли. Спостереження Андрій веде приховано, адже листя на деревах вже осипалося, і позиції, що наші, що ворожі, мов на долоні. До того ж, на цій ділянці вже кілька тижнів працює група снайперів. Ця оптична труба стала першою ціллю ворожих стрільців. Вояку, який за її допомогою відстежував ситуацію, просто пощастило. Тата, він подивився і буквально, напевно, за хвилину часу пролунало 2 постріли прямо в гості. Дистанція на цих позиціях дозволяє вести прицільний вогонь навіть з автомата. Цим противник і користується, щоправда, недовго. Зброя у наших захисників завжди на поготові. Ледве супротивник починає стрілянину, влад швидко вгомовує ворожий запал. Влад уже 3-й рік захищає Україну на Донбасі. Контракт підписав, тільки-но завершив строкову службу. Мотивації та наснаги у хлопця вистачає. Щоправда, зізнається, позиційна війна виснажує. Війна кожного дня змінюється. Але ми чекаємо того моменту, коли це вже піти у наступ. Тому що вже досить сидіти тут, а й не знати чого. Я хочу, щоб мої діти все ж таки ходили по вільній Україні. Та наразі наші захисники тримають оборону. Не пропустити ворога вглиб України для хлопців зараз найголовніше завдання. Станіслав Кухарчук, Сергій Дубінін, Ігор Щепет. Подробиці. Телеканал «Інтер». Донецька область.
Геть дистанцію. У селах Рівненщини батьківське повстання. Вони просять повернути дітей за парти, виходять на мітинги, пишуть листи чиновникам, бо вже понад місяць школи зачинені. Уроки перевели в онлайн, але більшість учнів не можуть до них приєднатися. То інтернету немає, то світла, то гаджетів. Йду на вулиці на ранку, бо в хаті немає інтернету. Так, семикласник Богдан із села Кідри навчається вже більше місяця. Сам знайшов, що тут саме найліпше ловить інтернет. Ну і на онлайн він виходить саме там. Я заходжу на урок, воно мене вибиває. Або запит, ніби той запит іде, але мене не приєднують. У хаті по сусідству ловить інтернет дев'ятикласниця Лілія. Зараз у неї онлайн урок геометрії, та потрапити на нього дівчина не змогла. Буває, виб'є з урока, вчитель пише, опрацьовуйте самостійний матеріал. Я сама багато читаю, багато пишу, щоб щось знати, я поступити хочу. Як тільки уроки в Лілії закінчуються, мобільний передає молодшій сестрі та навчається у другу зміну. Школярів у цій хаті аж шестеро. На всіх не вистачає ані кімнат, ані гаджетів. Діти й добре вчилися до цього часу, а зараз я бачу, що вони не розуміють тих тем самостійно. Богдан і Ліля навчаються дистанційно, бо в їхній школі вакциновані менше, ніж 80% педагогів. 49 педагогічних працівників вакцинувалися, якщо не помиляюся, 14 чи 15 педагогічних працівників. А решта утримується. Із порожнього кабінету веде свій урок учителька української мови та літератури Людмила Вікторівна. Із 22 учнів 11 класу доєдналися лише четверо. На попередніх двох уроках в мене було по дві дитинки. Раніше було більше. У цьому ліцеї в селі Кідри більш як 700 учнів. Усі з 5 по 11 класи, а це понад 4,5 сотні дітей, нині навчаються вдома. Але батьки такою освітою не задоволені. В нашому селі офіційно зареєстрований тільки один випадок на ковід. Ми просимо, щоб наша школа була відкрита. За наших вчителів ми згідні, щоб вони навчали наших дітей невакцинованими. Люди пишуть звернення до чиновників, дійшли аж до президента. Прийшов нам лист від президента України, що наше звернення воно зареєстроване, але воно не по його компетенції, як будто. Він переслав його в Міністерство освіти і в Рівне. А це вже батьки учнів Тиннинського ліцею у сусідньому районі. Є мобільний, є інтернет. Сьогодні не було на вулиці світла. Караул, дитя почало робити тести, далі воно не грузить. Люди обурені, мають у селі гарну простору школу, а діти мусять вчитися по домівках. Порушення конституційних прав наших дітей. Тому що порушується право на освіту. У цьому ліцеї із сотні педагогів щепилися лише 20-ро. Якщо порушено право учнів на освіту, то у цьому випадку порушено право конституційне на добровільну вакцинацію. Загалом на Рівненщині майже 45 тисяч педагогів. Із них вакциновані лише чверть. І тому більше ніж 100 шкіл перейшли на дистанційне навчання. Чиновники освітню проблему визнають, але не більше. На даний час у 28 територіальних громадах є проблеми з вакцинацією і якості дистанційного навчання. Держава сьогодні дала всі можливості отримати якісний інтернет, були цільові субвенції на це питання. Якщо десь щось не працює, в мене питання до голів територіальних громад з цього приводу. Та батьки в поліських селах, кажуть, здаватися не збираються. Готові судитися за право своїх дітей вчитися в стінах школи. Пустіть дітей до школи! Пустіть дітей до школи! Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал Інтер, Рівненська область. Ну і далі обіцяний сюжет про нову мутацію коронавірусу. Штам зі складною назвою AY4.2 або спрощено Дельта Плюс вже шириться Великою Британією. Ця мутація ще заразніша за звичайну Дельту, і вже за кілька місяців вона може циркулювати і в Україні. Принаймні, такі прогнози оголосили у Держпродспоживслужбі. Чи варто панікувати, і що це за штам, і чи захищає від нього вакцинація, розповість Світлана Чернецька. Вона у Лондоні. AY4.2 або Дельта Плюс. Так назвали нову мутацію коронавірусу. Вона відповідає вже за 10% випадків інфікування у Великій Британії. Ця версія – наступниця штаму Дельта, який уже заполонив планету. COVID-19 mutates.
COVID-19 мутує, як і будь-який інший вірус, і ми ідентифікуємо нові варіанти постійно. У тому числі AY4.2, який зараз поширюється. Наразі немає причин вважати, що цей штам викликає більшу загрозу, але наступний або штам після нього може. AY4.2 – одна із 45 мутацій Дельти і має всі шанси стати найбільш заразним штамом у світі. Але випадки Дельти Плюс за межами Сполученого Королівства поки що поодинокі. У Сполучених Штатах зареєстрували лише 3, а в Данії відсоток інфікувань сягнув 2 і почав знижуватися. Тим часом епідемічна ситуація у Британії наразі доволі складна. Понад 40 тисяч нових випадків на день. І лікарі закликають владу повернути хоча б частину карантинних обмежень, адже наразі навіть носіння масок у країні не обов'язкове. Утім, в уряді кажуть, система охорони здоров'я цілком справляється, а про новий локдаун взагалі не йдеться. Ми вже запроваджували локдауни і змогли успішно запустити економіку, повернути людей до звичного життя. І вдалося нам це нелегко, тому не хотілося б знову повертатися до карантинних обмежень. Я не вважаю це за необхідне. В Україні триває активна фаза бустерної вакцинації. Третю дозу вводять тим, кому за 50, і людям із груп ризику. Уряд прогнозує зростання кількості нових випадків інфікувань до 100 тисяч на день. Але навіть це число не лякає чиновників, бо завдяки імунізації набагато менше людей потрапляють із ковідом до лікарень. Тому з переходом до плану Б не квапляться. Деякі карантинні обмеження повернуть лише коли навантаження на систему охорони здоров'я стане надто великим. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, подробиці, Британське бюро телеканалу Інтер. Пандемічне дежавю, знову переповнені лікарні, високі цифри захворюваності і суворі карантинні обмеження. Країни одна за одною ставлять рекорди за кількістю заражень короною. У лідерах Румунія, Болгарія, Росія та Латвія, а замикає цю п'ятірку Україна. Як Європа бореться із ковідом, про це далі. Переповнені ковід-відділення, приріст смертності та нові карантинні обмеження. Європа наближається до четвертої хвилі пандемії. Подекуди ситуація вже критична. У сусідній Румунії кожні 5 хвилин помирає інфікований коронавірусом. У шпиталях для недужих бракує ліжок, хворих кладуть просто у коридорах. Та й це ще не пік епідемії, побоюються лікарі. Наразі у відділенні інтенсивної терапії 34 пацієнти у критичному стані. Лікарня працює на 110%. Відділення невідкладної допомоги заповнене недужими, які вже декілька днів займають ліжка. Переважна більшість хворих не щеплені. Таких у відділенні інтенсивної терапії 95%. Саме зволікання з вакцинації, на думку лікарів, головна причина критичної ситуації в медицині як Румунії, так і сусідньої Болгарії. Саме ці дві країни мають найнижчі в ЄС показники імунізованих та менше ніж 30% щепленого населення, тоді як середній показник у Європі – 74%. Тому в Болгарії запроваджують нові карантинні правила. Відсьогодні потрапити до барів, спортзалів, готелів та інших закритих громадських місць зможуть лише вакциновані або ті, хто мають негативний ПЛР-тест. Я дотримувався карантину, аби уникнути інфікування. От мій друг не вірив у існування ковіду, казав, що це звичайний грип і так заразив 6 людей, зокрема й мене. Після цього він сам помер, упокой Господи його душу. Того, хто не вірив у вірус і не носив маски. Латвія відсьогодні входить у повний локдаун. Зачиняють усі магазини, окрім тих, де продають товари першої необхідності. Також запроваджують комендантську годину. Із 8-ї вечора та до 5-ї ранку вийти на вулицю зась. Заклади харчування можуть працювати лише на винос. Виходитимуть на роботу лише громадяни, зайняті на виробництві, у будівництві та в інших галузях, необхідних для забезпечення функціонування економіки. Мені дуже шкода, що ми опинилися в такій ситуації. Принаймні, раніше була надія, що, як і в західних країнах, більшість населення вакцинується, і ми зможемо жити спокійно. Проте наразі усе не так. Частина суспільства виявилася безвідповідальною, не дбає про безпеку інших. Понад 2500 інфікованих зафіксували напередодні в Латвії. Понад 1000 пацієнтів потрапило до стаціонарів за останній тиждень. І це максимальні показники від початку пандемії. Рекордна кількість хворих і у РФ – понад 36 тисяч інфікованих за останню добу. Аби стримати подальше поширення вірусу, усіх працівників і школярів відправлять на тиждень
тиждень на канікули. Із 30 жовтня по 7 листопада. Вікторія Парфенюк, подробиці, телеканал «Інтер». Без фотоідентифікації та геоположення уряд оновив правила в'їзду до України невакцинованих. Зокрема, застосунок вдома, завдяки якому контролюють дотримання самоізоляції, відтепер потрібно встановлювати не лише на 72 години, а не на 2 тижні, як було раніше. За цей час необхідно зробити ПЛР-тест чи тест на антиген. Регулярно проходити контроль за даними геолокації та робити фото не потрібно. У разі відмови від застосунку українцям треба буде пройти 14-денну обсервацію, а іноземцям відмовлятимуть у в'їзді. Шторм «Аврора» налетів на Францію через шквальний вітер на півночі країни, знеструмлені щонайменше чверть мільйона будинків. Кілька домів зруйновані. Швидкість вітру була справді шаленою – 175 кілометрів на годину. Такого у Франції не пригадують. Людей застерігають від поїздок, бо поламані дерева буквально зупиняли поїзди. Стовбури падали просто на колії. У деяких містечках затопили вулиці, бо шквал приніс і потужні зливи. Деревопад був сьогодні в Україні. Разом із потеплінням до нас прийшли вітри. Штормове попередження оголосили майже по всій країні. Буревій вже наробив чимало лиха. Дивіться самі. Від самого ранку в Одесі штормове попередження. Пориви вітру сягають 25 метрів за секунду. Уже відомо, що найменше про 30 випадків падіння дерев і гілля. До поля привалило 5 автівок. На щастя, обійшлося без постраждалих, а старий клен пошкодив 4 припарковані машини. При цьому водій, який у момент інциденту був в салоні, травмувався. Медичну допомогу йому надавали на місці. Судитися, напевно, будемо. Ну, а як? Відсуджувати, виясняти, чи є дерево, на якому балансі стоїть, чи гуміста, чи цього житлового комплексу. І тому що дерево старе, там видно прекрасно, що воно старе, трухляве. Його давно треба було вже спиляти і спалити. У дитячому садку на Полтавщині травмувалися діти та вихователька. Від потужного пориву вітру в Кременчуці відчахнулася гілка дерева. Саме в цей час група дітлахів бавилася на подвір'ї дитсадка. Із 18 вихованців постраждали двоє. Їх доправили до лікарні. Зазнала ушкоджень і вихователька. Однак від госпіталізації вона відмовилася. Наразі обставини подій вивчає поліція. Травмованими виявилися 5-річний хлопчик і 4-річна дівчинка. Обоє дітей зараз перебувають у лікарні. Дівчинка отримала більш серйозні травми і перебуває в реанімації. Хлопчик також отримав, за попередньою інформацією лікарів, перелом і теж перебуває на лікуванні в дитячій лікарні. Без постраждалих обійшлося у Дніпрі, хоча десятки повалених дерев та обламаних гілок і тут. Під завалами велетнів опинилися припарковані автівки, в одному з дворів машини зім'яло пошкоджене скло. Олена Медалюк, Іван Біленко, подробиці, телеканал «Інтер». Не допустити зростання комунальних тарифів і забезпечити людей субсидіями. Таке звернення до Верховної Ради та уряду направили столичні депутати. Борги населення за комірне зростають, бо цифри в платіжках зависокі. А фінансування субсидії з держбюджету недостатньо, у цьому переконані у Київраді. Бо місцеві бюджети самостійно не можуть впоратися із таким навантаженням і потребують дотації від держави. По даним, наприклад, Асоціації городів України, об'єм виділених ресурсів на субсидії в цьому році складає дефіцит 20 мільярдів. Правительство, вроде би, согласно з 12. Все це, звісно, ложиться на місцеві влади. Весною між Асоціацією городів України і правительством був підписаний меморандум про те, що місцеве самоуправління не міняє тарифи, а правительство выделяет компенсацию, ну, так называемую разницу в тарифах. Но до этого времени этот вопрос не решен. У Харкові опалювальний сезон вже стартував. Це перше місто-мільйонник, де подали тепло майже в усі квартири. Батареї у лікарнях та дитсадках потеплішали ще раніше. Тарифи залишилися торішніми. Як цього вдалося досягти, розкажуть наші кореспонденти. Наталія Лайпанова згадує минулорічні проблеми, коли опалення довго не вмикали і по квартирі доводилося ходити мало не в шапці. І радіє цьогорічному теплу у своїй оселі. 15 октября включили тепло. От зараз уютно, в квартирі добре. Тим більше у мене робота така, працюю дворником. Мені потрібно, щоб я прийшла і в квартирі було тепло. У лікарнях тепло стало ще до офіційного старту опалювального сезону.
холода практически не почувствовали. Нам отопление включили еще 8 октября. Батареи горячие, теплые. Температура в помещении на данный момент составляет 24 градуса. Тепло та затишно вже майже два тижні і у дитячих садках. Нашим дітям є комфортні умови для проведення занять, заходів, відпочинку. Та найважливіше, тарифи на тепло в Харкові не зростуть, будуть такими самими, як і минулоріч. В таких темпах підготовки к отопительному сезону город Харків не знав ніколи. Ми сьогодні зробили предоплату за газ, і я чітко можу сьогодні сказати, що в городі Харків тарифи на весь отопительний сезон будуть незмінними. Ні на копійку ми тарифи ні на отоплення, ні на гарячу воду, ні на холодну воду не повисимо. І найголовніше, що ми на ТЕЦ-3, на нашій комунальній ТЕЦ-3, стали виробляти електроенергію, яку ми потребуємо для харківських теплових сітей. Тобто ми сьогодні не купуємо на енергоринку електроенергію, а ми виробляємо свою і за счет цього теж економимо. Утримати ціни на тепло і гарячу воду в Харкові змогли завдяки модернізації тепломереж. За рік замінили майже 100 кілометрів магістральних труб, реконструювали всі котельні. За гроші Світового банку побудували нову теплову камеру та встановили нові енергоощадні насоси. А це дасть змогу зекономити до 40% електроенергії. Виробляти її для власних потреб стала і одна з ТЕЦ. І це теж економія. Здесь мы уже видим реконструкцию насосной отдельной, которая позволит быстро, автономно и причем там с определенными плавными регулировками обеспечить теплоносителем. И также за счет того, что автоматизирована полностью камера, у нас есть возможность санкционно управлять теплоносителем. Нині в Харкові опалення увімкнули майже в 90% будинків. Забезпечити всі оселі теплом обіцяють до кінця тижня. Костянтин Рідін, Вячеслав Никифоров, подробиці, телеканал Інтер, Харків. Теплим помешканням харків'ян можуть хіба що позаздрити. У прикарпатських селах люди, хоч і живуть посеред лісів, та елементарними дровами запаститися не можуть. Сотні заявок вже подали до лісгоспів, але там, кажуть, деревини немає. А отже, грітися взимку нічим, бо гірські села переважно не газифіковані. Як місцеві збираються вирішувати цю проблему? Дивіться далі. Із оберемком дров пані Тетяна прямує до хати. Каже, хоче, бодай, трохи протопити в печі, бо вже другий тиждень заморозки і спати холодно, а вдома малі діти. У нас газу немає і опалюються будинки дровами в піч, в котел. Село Космач, де живе жінка, не газифіковане. Тут усі гріються лише дровами. Тетяні на зиму треба близько 7 кубів. Та цьогоріч закупити не змогли. У лісгоспі просто відмовили. То залишилось у нас на зиму, ще з тамтої зими запаси. На пів місяця ще боротьбі. Та як зараз потепліло, то ще так. А як вдарили б морози, випав сніг, то ще на менше часу. Це заяви, це тільки по одному лісництву. Це ті люди, які виявили бажання випасити законним шляхом, випасити і отримати дрова. Директор Куцького лісгоспу показує стоси заяв на дрова. Є тут і від бюджетних шкіл, дитсадочків, клубів і навіть лікарні. Утім, цьогоріч забезпечити всіх просто не можуть. Дозволів на заготівлю досі не отримали. Ми подали нові матеріали на погодження в Міністерство екології ще 17 березня. До цього часу ніхто нічого нам не погоджує. Сьогодні заручниками став весь район, оті негазифіковані села. Лісгосп має лише минулорічні запаси. Передусім їх віддадуть школам і дитсадкам. А селянам що залишиться? І то не більше, ніж 6 кубів кожному. Тож люди вирішили взяти справу у свої руки. Не дадуть дров, підуть рубати самі. А що людям робити, коли почнеться, вибачайте, опалювальний сезон, і вони хочуть законно виписати і не можуть законно отримати? Воно призведе до саморубки. Треба збирати дітей, брати пилу в руки, йти в ліс і рубати дрова. А як інакше жити? Ну, треба сігріти чи замерзати. Назріває справжній селянський бунт. Лісники кажуть, вони у безвиході. Зараз дуже багато і погроз від селян. Казали, що 50-40-50 чоловік будуть йти в ліс і будуть рубати, тому що вони не мають без виходів, просто немає дров. Тому що з одного боку є закон, ми мусимо цих людей штрафувати, мусимо їх не допускати до самовільної рубки. З другого боку розуміємо людей. В обласному управлінні лісового господарства зазначають, нестача дров зараз у всьому регіоні. Ми отримали
дві, вже три відповіді з міністерства. Кожен раз були зауваження, кожен раз ми ті зауваження враховували, виправляли і подавали знову у міністерство. Раніше такого не було. У профільному міністерстві підтверджують, документи від лісгоспів надходили, але запевняють, проблеми залишилися тільки в одному – Куцькому. За розроблення матеріалів лісовпорядкування ці землі, які відносяться до Національного природного парку Гуцульщина, вказані не були. Певні квартали. В зв'язку з тим, що на території національних природних парків забороняються суцільні рубки, а там дозволяються тільки санітарні вибіркові рубки. Тож, поки чиновники шукають вихід із ситуації, в холодному полоні залишаються сотні родин. Тетяна Радченко, Жанна Дудшак, Зіновій Автанас. Подробиці телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. Перший центр трудової реабілітації для молоді з інвалідністю відкрився у Києві. Особливість цього закладу у тому, що там зможуть навчатися та опановувати професії саме повнолітні вихованці від 18 і старші. Більше розкаже Лариса Золотарюк. Бери, бери, ось ставлю, ставлю. Ну, знову відпрацьовуємо, давай, цей рух, як ми ставимо її. Давай. Так, давай. Ну, що ти з ним так ніжно все робиш? Треба її формувати. Так Ольга вчиться ліпити свого першого у житті горщика, а Денис вже вихваляється вмінням майструвати стільці. Берем самоєси, ставляємо самоєси, потім ставимо ломно, гніздо, да, гніздошок, отак було, і беремо і закручуємо. Провірш, ви поєш, щоб крутив. Это откручиваем, берем, закручиваем. Раз и два. У цьому закладі можна опанувати гончарну, швейну, столярну і кулінарну справи, а також комп'ютерні технології. Раніше вихованці тіснились у маленькому приміщенні на території школи номер 296. Відтак районна влада за підтримки міської адміністрації вирішила обладнати інше приміщення. Ще в нас десь наприкінці грудня буде відкрите відділення для дітей до 18 років. Там буде відділення соціально-психологічної та фізичної реабілітації, такий акцент. А тут для молоді це трудової реабілітації. Для наших дітей такі центри – це сім'я, де вони ростуть, де вони спеціальності набираються, де вони дружать один з одним і живуть. Ті пенсії, які їм дають, це копійки. 1800 гривень, що за них? Хіба можна за них прожити? Заклад кожного дня можуть відвідати до півсотні вихованців, які, окрім так званої трудової реабілітації, отримують і психологічну підтримку. Надо работать семейными системами, потому что бабушки, дедушки не переносят этих, этого известия, что ребенок с инвалидностью. Они начинают обвинять мать в чем-то, да? Мать не справляется, отцы уходят. Мы смотрим человека и его семейную систему. Для молоді з особливими потребами підлаштовані і спортивний зал, і кімнати відпочинку та вбиральні. До того ж, усіх вихованців забезпечують спецтранспортом, соціальним таксі. Такі автомобілі обладнані підіймачами для інвалідних колясок. Для того, щоб скористатись таким авто, батьки підписують угоду із керівництвом району. Лариса Золотарюк, Олег Нев'ядомський, телеканал «Інтер». Королівський монетний двір Британії видобуватиме золото зі старих смартфонів. Установа підписала угоду з канадським стартапом на впровадження цієї інноваційної технології. Розробка ця дозволяє отримати 99% коштовного металу з уживаних девайсів за кімнатної температури і за лічені секунди. Керівництво монетного двору впевнене, що це допоможе вирішити одну з найбільших екологічних проблем у світі. За підрахунками дослідників, тільки цьогоріч назва Палище піде понад 57 мільйонів тонн електронного непотребу. Не пройшла фейс-контроль. У єгипетському аеропорту затримали британського робота-художницю Айду. Гуманоїд прямував фактично у відрядження для участі у виставці сучасного мистецтва біля Гізи. Але його запідозрили у шпигунстві, адже в Айди замість очей – відеокамери. Також у її тіло вбудований модем. Прикордонників спантеличили те, що робот вміє розмовляти. У ситуацію мусили втрутитися дипломати, і лише через 10 днів Айду відпустили.
10-річний хлопчик випросив у папи Франциска шапочку просто під час аудієнції. Кумедний випадок стався напередодні у Ватикані. Поки пантифік традиційно для середи приймав вірян, на сцену до нього щонайменше тричі піднімався один і той самий хлопчисько. Стрибав поруч, гойдався за руки зі святим отцем, торкався його головного убору. Малий таки домігся свого, і Франциск подарував йому свій пілеолус, саме так називається біла папська шапочка. Хочу подякувати цій дитині за урок, який вона всім нам дала. Нехай Господь у майбутньому береже цього хлопчика, бо він діяв щиро. Дитину веде серце, а не голос розуму. Такі у нас сьогодні новини. Затишного вам вечора. Побачимось.